Ще один «Трам-2000» вже у Вінниці. Це вже 30-й вагон, який передали нашому місту зі Швейцарії. Він зручний та місткий, довжина 21 метр. Розрахований на 107 пасажирів, з них 48 – сидячі місця. Аби поставити на рейки цей трамвай, фахівці транспортної компанії проведуть технічну діагностику і переобладнають вагон під наші норми. 18 таких швейцарців вже їздять Вінницею. Загалом в рамках другого етапу проєкту «Цюрихські трамваї» Швейцарія передасть Вінницькій громаді 35 вагонів.